Тактичний план був і передбачували позиційну атаку на низький блок і з виходами у контратаку, бо це по підтвердженню состава, складу, який нам сказали, ну, перед матчем, що Притула замість Талеса вийшов, це ознака, що чисто контратака. Так що це для команди, яка будується, для команди, яка робить певні нові механізми, може бути незручно. І це дійсно і відобразилося на полі, що вийшло пару разів, але після нашої помилки у контратаку рух. Загалом ми були на їхньому полі поля, шукали діри, намагалися переробити м'яч швидко. Бракувало нам більше подач, щоб забити не тільки першим темпом, а другим темпом і лишатися на їхньому половині поля. То, що зробили до гола, це є то, що їм у перерві сказав, більше подач. Більше подач, особливо і коли маєш меншості, 3-4 паса по центрі вийти на флангові позиції і подавати, і другим темпом забиваєш, якщо не забиваєш першим темпом. Так що, загалом думаю, що заслужено вийшло, хоча важка гра, дуже важка гра. І незрозуміло суддівство, як на мене. Дуже незрозуміло. І вже не перший раз. Не знаю, з чим це пов'язано. Але я думаю, що всі маєте таке враження. Я буду аналізувати свою гру, щоб були ще кращі, ефективніші в наступних матчах, але хотіло б, щоб суддівський комітет теж аналізував свою гру. Добре, ще питання, будь ласка. Ви казали, що важка гра, з чим це пов'язує, тому що з Кривбасом в другому таймі забили. Сьогодні в другому таймі забили. З Металістом не вдалося забити. Чому ось так довго-довго виходить не забивати? Та, працюємо над тим, дійсно, що хочеться відкрити рахунок у таких матчах, де видно зразу план на ігру, низький блок і від оборонних дій зруйнувати твоє атакувальне дії. Це не просто, це деколи і Ман Сіті, і ПСЖ мають проблеми і закінчують матчі 0-0. Тобто це не так просто. Я думаю, що з часом ще додається нам вінгерські позиції, типу Швед, типу Зубков, які наберуть форму, і це особливо ці вінгери, які можуть вирішити у таких матчах через гру один на один, щоб легше стало. Так що це то, що у такій схемі, такому моделі гри, яку ми пропонуємо, дуже вкрай важливо. Ще Трауре набере, який нам дуже вдало і гру спіною, може витримати той м'яч, може відіграти цей пас на третього. Так що є футболісти, які не в оптимальній формі, а ми мусимо через ігри набирати. І я впевнений, що це вийде. Ми робимо хороший колектив. Це емоція, яку вони показують на полі і на лавці, це мене мотивує настільки, що дуже-дуже радий для сьогоднішню перемогу. Не тільки для 3 очка, а просто ми виграли команду сьогодні. Команду, свою команду. Ми зробили колектив і кайфуємо від того. В другому таймі перерві, добрий день. Вас здивувало, що рух, і чи очікували ви, що рух, маючи гравця більше, сильно буде грати від оборони? Не може грати позиційно атаку, бо у нас достатньо велика якість грати першим номером і у меншості. Це так є, але це вже запитання за тренера руха, але мій план не змінюється по ходу. І по шляху може змінитися певні обставини, певні перепони, але ми ціль не змінювати, контролювати гру. Воно можеш контролювати з м'ячем і без м'яча. Але ми з меншості стали у таку структуру, піддали свідомо лівий фланг пустим, щоб їх трошки попутати, поповнили тільки з Коноплєм, а Судакова засунули трошки як піднападаючи, тобто вони не мали референтну точку, правий латерал, і ми засунули і виманили їх на праву сторону, трошки їх путали тут, і думаю, що це через праву сторону так і впав гол, після подачі Бондара на Коноплю. Так що вийшов план добре, і ціль він не змінив, це була перемога. Але, знаєте, не тільки важко є перемагати, а перемагати поспіль і грати хорошо, це дуже важко, на цьому працюємо. Ви на цьому стадіоні грали як гравець, як тренер, але команди господарів. Сьогодні ви вперше були тут гість. Що ви відчували? Почував себе як домашнім. Да. Тільки зайшов на стадіон, вже переповнили мене емоції, подивився на стадіон, подивився на 16-й сектор. Це
насправді спогади, які ніхто мені не може забрати. Я можу працювати як професіонал у всіх інших клубах, але те, що тут відчув, це ніхто мені не забере. Так що... Останні. Ми зібралися після матчу всередині поля, прокричали, хто ми Шахтар, можна сказати, таке народження нової позиції. Думаю, що колектив є дуже важливий. Колектив. І щоб вона була амбітна, щоб була голодна. Тільки 3-4 футболіста виграли чемпіонат тут. Ніхто інший ще не виграв чемпіонат, ми голодні. І отримуємо той шанс зараз, після такого періоду бразильського, де просто Шахтар зробив свій імідж і статус через бразильську атомну команду. Тепер вийшов такий час, непростий час для України, для держави, в воєнному стані, що всі пацани українці отримали той шанс і, звичайно, що вони досвіду не мають. І будемо одну ігру або один тайм зіграти блискуче, і ви будете казати, а чому ми не можемо грати два тайми? Ну, поки вони набирають досвід. І я тут тренер, який дозволяє помилятися. Перше, бо я сам помиляюся. А друге, знаю, вже пройшов певний досвід маю з молодими гравцями, і знаю, наскільки вони нестабільні можуть бути в одної ігри чи в другої ігри. Так що на тому працюємо, але старші вони баланс роблять. І мені це подобається, як на лавці П'ятов, Шевченко себе ведуть. Лавка, як на полі Степаненко себе веде, бо це важка гра, вкрай важка гра, яка може закінчити і перемогою Руха. Ти виграв тут 3 очка, але ми виграли команду, я ще раз повторю. Дякую. Давайте. Пане Ігоре, як ви оцінили гру новачків в команді Петряка, Зубкова і Швайна? Ну, звичайно, що кожним днем вони будуть додавати. Ні один не є в оптимальній формі, ні один. Так, ситуація склалася, що всі ті переговори були після таких періодів, де вони не грали, де вони отримали пошкодження, типу Зубков. Місяць-півтора не тренувався з Ференцварошем. Тож Маріан Швед, поки не зрозуміє наш модел ігри і позицію, не може його і не грав в останні 10 днів, поки ситуація була така. Трауре, знаєте, рік часу, хоча важливий для нас і фігура його, і центральний нападчик, і нам не вистачає, але не можеш зразу його ставити, бо великий ризик травми. Так що ми, в принципі, зараз проходимо збори, бо з тим футболістами не прийшли збори в Голландії, ні у Словенії. Ми зараз проходимо збори з тим підсиленням, які прийшли. Тому цей час ми зіграємося, але вони мають менталітет і відсутність ега. І це мені дуже подобається як тренера, легко з ними працювати. Так що будемо додавати кожним на свої пік форми і думаю, що з часом станемо ще краще грати, будемо домінувати ще краще і реалізація буде краще. А з яким настроєм ви їдете скоро грати на гру з Лейпцигом? Ну, це великий виклик для нас. Досвіду не маємо грати у Лізі чемпіонів, але мрія є безкоштовна. І ми будемо зробити все можливе, щоб виграти цей матч. Я знаю, що бюджет і фінанси на їхній стороні, вартість самого кунку є як наша ціла команда, але у футболі все можливо. 95 хвилин вони повинні доказати, що вони кращі той день. Так що футбол є гра емоцій і буде багато. Але ми будемо отримувати кайф, будемо битися за Шахтар і будемо сподіватися і зробити все можливе для перемоги. Ваш підсумок сьогоднішнього поєдинку? Ну, дуже складна гра. Результат якої зависів одного моменту. Ну, в принципі, Шахтару вдалося забити цей момент. Ну, сказати, дуже складна гра. Що Шахтару було сьогодні просто з нами ні. В принципі, командними взаємодіями я доволен, гравцями доволен. Ну, дуже багато молодих гравців, які повинні дуже багато працювати і дуже вміти сконцентрироваться на будь-який момент, граючи Шахтером. Тому тут залежить від концентрації. Тому хто забив, тот і виграв. Ще є запитання. Мене власне питання. Ви отримали чисельну більшість в кінці першого тайму і все одно другий тайм ви почали грати більше все-таки. Без акценту на атаку. Ми грали з акцентом на атаку. Просто в атаці
не вийшло, дуже багато. Матеріалів дуже багато. М'ячі, коли гравці атакували дуже торопливо, і потрібно було виконувати, коли гра, ти вилазиш під атаку, не можна теряти. Є таке поняття перехідна фаза. Матеріалів в перехідній фазі. Понимаете? А казати, що ми не грали на атаку, це, я думаю, в першому таймі ми нанесли навіть більше ударів створ ворот, ніж Шахтар. Друга акцент – перехідна фаза, потеря м'яча. І потім індивідуальна взаємодія гравців. Індивідуально є таке рішення, індивідуально потрібно решать. Один в один, когда, понимаете? Чуть мы проигрываем в этом компоненте. Ну, на жаль, так сказать, что вы проведете третий матч подряд. Наскільки відповідальність за результат тисне на гравців, потому что таке враження, что вони дуже зажать. Ну, видите, концівка матча дуже показала, що ми можемо грати. І в том же той же грі з Колосом Ковалівка, ну непонятно, сразу пропускаєш з першого вже моменту і потім починаєш грати, і маєш колосальне преимущество. Пропускаєш, ну от в першому таймі, да? Пропускаєш з одного моменту. З одного моменту. Це говорить о том, що не до кінця ми концентруємося. Вас, напевно, зараз наймолодший захист прийняти. Вот этого не хватает нас на молодший захист. И хватает чуть-чуть. Знаете, вот чуть-чуть. Хотя, ну, значит, выигрывают фактически все единоборства, выигрывают отбор. Ну, чуть-чуть. Но в захисте должны все доигрывать. Если вы обратили внимание, у нас там столкнули штрафной. Два гравца своих, и пока играли два гравца, лежали наши, да, Шахтар имел преимущество уже. И произошло три подачи подряд. Я хочу спросить вас, чи не бачите ви сенсу все-таки поставити в захист Бойлів більш досвідчений? Одного поставив, бля, досвідчений. У нас нету більше досвідчених игроков. Это самое досвідчене. Сміливість, відвага, сила завжди з нами. Незважаючи на труднощі та перешкоди, ми готові увірватись до футбольного сезону. Ми об'єднались, адже в нас є спільна мета. Крок за кроком ми будемо відроджуватись, адже воля в наших генах. Ми об'єднались, щоб йти разом до спільної перемоги. Народжені в Україні, заряджені перемагати. Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, то поставте лайк і підпишіться на ProFootball Digital, аби футбол був завжди поруч із вами.